Ймовірність ескалації низька. Міністр оборони про скупчення російських військ на кордонах України. Майже 40 тисяч нових випадків ковіду за добу. Значна частина помаранчевих областей під загрозою локдауну. Наймасштабніша операція проти ІДІЛ за останні роки. США завдали авіаударів по позиціях Аль-Каїди у Сирії. В Україні головні новини на тепер оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Добрий день. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибуває президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. По обіді у Маріїнському палаці він зустрінеться з Володимиром Зеленським. О 15:30 буде спільний брифінг. У прес-службі турецького лідера зазначили, Анкара готова відіграти будь-яку роль для зниження напруженості між РФ та Україною. Також у рамках візиту підпишуть угоду про зону вільної торгівлі між країнами. Раніше глава уряду Денис Шмигаль зазначив, що завдяки підписанню цього документа будуть створені нові можливості для експорту, а українські підприємства матимуть потенціал для модернізації. Іскандери, техніка та намети. Росія і далі нарощує сили біля кордонів із Україною. Про це повідомляє CNN. Журналісти опублікували нові супутникові знімки, на яких російські війська збільшили присутність у Білорусі, Криму та на заході РФ. Зображення зібрала компанія Maxar. За їхніми даними, за останні кілька місяців Росія розширила полігони та гарнізони у радіусі близько 240 кілометрів від українського кордону, а деякі навіть за 50. Водночас у Міністерстві оборони після аналізу останніх даних розвідки запевняють, що наразі не бачать прямої загрози вторгнення з території Росії чи Білорусі. Про це на брифінгу повідомив очільник відомства Олексій Резніков. Українська розвідка уважно спостерігає за переміщеннями Збройних сил Російської Федерації, фіксує всі зміни, які відбуваються, і порівнює їх шляхом обміну з даними розвідки наших країн-партнерів. Сьогодні ми також і вздовж інших кордонів України з Російською Федерацією по Білорусі не спостерігаємо формування якихось ударних угрупувань. Ймовірність значної ескалації станом на сьогоднішній день розглядається як низька. США споряджають війська до Східної Європи. Таке заявив речник Пентагону Джон Кірбі. За його словами, 2000 американських бійців вирушать до Польщі та Німеччини, а також близько 1000 армійців перекинуть із Німеччини в Румунію. Таке рішення ухвалили, аби посилити східних союзників по НАТО на тлі військової активності РФ. Кірбі зауважив, що ця передислокація військ буде тимчасовою. Сполучені Штати більше не називають російське вторгнення в Україну неминучим. Про це під час брифінгу заявила речниця Білого Дому Джен Псакі. За її словами, в адміністрації Байдена вважають, що ризик нової агресії Кремля проти України зберігається, але цього можна уникнути завдяки згуртованості Заходу щодо підтримки нашої держави. Поки що немає ознак, які б свідчили про деескалацію на українських кордонах, кажуть у Білому домі. МВФ готовий підтримати країни, які можуть постраждати через відключення РФ від SWIFT. Таке заявила директор-розпорядник організації Кристаліна Георгієва. Вона повідомила, що Міжнародний валютний фонд має близько 700 мільярдів доларів кредитної спроможності. Нагадаю, раніше Європарламент закликав у разі нових військових дій РФ проти України відключити федерацію від SWIFT – глобальної мережі, яка допомагає банкам здійснювати міжнародні транзакції. 4 порушення режиму тиші було на сході країни минулої доби. Біля КПВВ Гнутове ворог із безпілотника скинув міну ВОГ-17. У напрямку Талаківки стріляв із гранатометів різних систем, а біля Водяного противник застосував міномети забороненого калібру. Українські армійці були змушені відкрити вогонь у відповідь, повідомили у штабі. Від початку цієї доби на фронті без обстрілів. На Луганщині українські військові затримали бойовика. Найманець вирішив повернутися на підконтрольну українській владі територію. Чоловіка помітили, коли він рухався через лінію зіткнення в стані сильного наркотичного та алкогольного сп'яніння. Сказав, що втомився від війни та хотів побачити дружину і дітей. Хочеться домой, хочеться дітей побачити. Я дітей з війни не бачив. Діти в Україні проживають? Так, да, в Україні.
Знову псевдомінування шкіл у Черкасах. І це попри те, що СБУ днями затримала ще трьох місцевих хуліганів. Підлітки через закриті телеграм-канали, зареєстровані в Росії, отримували замовлення на такі акції або робили їх самі. Школярі зізналися у скоєному і пояснили, що займалися цим задля додаткового заробітку і розваги. Під час обшуків у підозрюваних вилучили комп'ютери та мобільні телефони, які вони використовували для зв'язку зі своїми кремлівськими кураторами і на які знімали фото замінованих об'єктів для звіту. З якої цілі знімав? Дати отчет. Що? Дати отчет. Вони замовляли псевдомінування через закриті телеграм-канали, які країна-агресора використовує як один із інструментів для штучного поширення панічних настроїв на території України. За даним фактом, наразі відкрито кримінальне провадження. У Кропивницькому медики рятують дівчинку, яка напередодні постраждала під час вибуху у будинку. У восьмирічної дитини 30% опіків тіла. З Дніпра приїхав лікар, аби її терміново прооперувати. В іншої дівчинки теж опіки, але вона у ліпшому стані, повідомляють медики. Нагадаю, внаслідок вибуху газу у багатоповерхівці одна людина загинула. Постраждали двоє дітей та працівник газової служби. Частина квартир зруйнована, мешканців евакуювали. Розпочато кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Вибух газу ось у цій квартирі на другому поверсі пролунав приблизно о 4-й годині дня. Мешканці кажуть, від обіду там працювали співробітники газової служби і зранку газ у будинку був відключений. Ну, як взрив такий пройшов. Ми не могли вибіжати, тому що до такої степені був густий дим. В під'їзді у нас тамбур відкрили, невозможно було нікуди вже вийти, нічого, повна квартира дима була. На 9-му. Уламки рам, скло, розкидані понівечені речі і вода, якою рятувальники локалізовували пожежу. Бахнуло і все. Відкрила двері, у мене на балконі двері відкрила. Окно відкрило в спальні, в кухні. Стеклопакети, вроде стекло не вивели, а вирвало замки просто-напросто. В результаті вибуху загинув чоловік, який жив у цій квартирі. Його тіло рятувальники знайшли під завалами після того, як загасили пожежу. Також постраждав працівник газової служби. А ще тяжкі травми та опіки у двох дівчат – 8 і 13 років, які теж жили у цій квартирі. Нині діти в лікарні, у старшої – опечена третина тіла. А ви знали цю родину? Так, звісно. Двоє діток, дуже хороша сім'я. Двоє діточок мають. Фахівці обстежують будинок на аварійність, аби визначити, чи безпечно людям повертатися в свої квартири. На даний час нас біля 70 квартир постраждало. Розрушені внутрішні перегородки. Несучі стіни по попередньому огляду залишилися цілими. Але з другого на перший поверх є тріщини в перекритті. Чи це були планові роботи? Чи це була аварійна якась робота газових служб, поки не встановлено. Що таке дом? У мене там таблетки, у мене там все, я інвалід і буду там, у мене все там під боком. Куди я пойду? Тим мешканцям, у кого квартири зруйновані або їх визнають аварійними, представники міської влади пропонують тимчасово заселитися в один із готелів. Інна Томіна, Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. У червоній зоні карантину нині Івано-Франківщина та Рівненщина, у жовтій – Полтавська та Кіровоградська області. Усі інші – помаранчеві, але частина регіонів під загрозою запровадження суворого локдауну. Про це повідомили у Мінохорони здоров'я. Минулої доби в Україні майже 40 тисяч випадків ковіду – це максимальний показник за весь час пандемії. 210 пацієнтів померли, одужали більш як 9 тисяч людей. У лікарнях Черкас стрімко зростає кількість хворих на ковід. Чи витримає таке навантаження місцева система охорони здоров'я, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Такі довжелезні черги до реєстратури в другому Черкаському центрі первинної медико-санітарної допомоги чи не щодня. Потрапити до сімейного лікаря майже нереально, скаржиться пані Лідія. Тому, аби отримати консультацію, жінка ще зранку зайняла чергу у кабінет невідкладної допомоги. Спиталася в реєстратурі, мені відповідає, що тільки аж на 8, по-моєму, сказали число, а в мене зараз є проблема. У цій черзі пацієнти з симптомами ковіду і з іншими хворобами. Пана Віталія ситуація не дивує. До сімейного лікаря він записався ще тиждень тому. Як я захворів, щоб попасти мені до лікаря, до сімейного, треба записатися до його
поки я ще здоровий. Заступник директора центру пояснює, із новою хвилею пацієнтів побільшало в рази. Людей медик просить зайвий раз не приходити до поліклініки, а записуватись на прийом через диспетчерську. Однак там обидва телефони вперто мовчать. Щоб з'ясувати причину, спускаємось із заступником до диспетчерської. Постоянно красна кнопочка горить, постійно беремо трубочки, абсолютно. А номера, вірні набирали? Так, пішу на сайті. Швидка допомога, центральна диспетчерська. На відміну від поліклініки, телефони в центрі екстреної допомоги не стихають ні на хвилину. Пані Валентина каже, бригади фізично не встигають закрити всі виклики. Якщо раніше в нас було до 1000, 1700, до 1000, то зараз ми маємо 2000 викликів за добу. 40% усіх дзвінків – це виклики зі скаргами на температуру, нежить чи головний біль, кажуть у диспетчерській. Окрім цього, ще й сімейні лікарі додають роботи швидкій. Це дуже багато у нас викликів до пацієнтів, які або не змогли до сімейного лікаря записатись і потрапити. А є випадки, коли сімейник радить звертатись на швидку допомогу. Ситуація справді напружена, констатують в обладміністрації. Нині Черкащина швидкими темпами наближається до піку захворюваності. Навантаження на медиків шалене. Проте із чергами та необґрунтованими викликами швидких обіцяють розібратись. Ще раз пропрацюємо з містом Черкаси департамент. Відпрацюємо ще раз, щоб вони зменшити кількість цих черг. Та от зменшити кількість хворих навряд чи вдасться. За прогнозами медиків, уже з наступного тижня Черкащина може опинитись у червоній зоні. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. 232 випадки коронавірусу вже виявили серед спортсменів та членів делегацій, які приїхали на Олімпіаду у Пекіні. З них 11 у лікарні. Як розповів голова Олімпійської медичної експертної комісії Брайан Маклоскі, серед ушпиталених важких немає. На карантині відома українська біатлоністка Олена Білосюк. Вона отримала позитивний результат тесту напередодні, тож 5 лютого до Китаю терміново вилетить біатлоністка Анастасія Меркушина. Вона була у резервному списку. Нагадаю, церемонія відкриття Олімпіади відбудеться у п'ятницю. Із 5 лютого у Литві не будуть використовувати ковід-сертифікати, однак певні карантинні обмеження залишать. Суттєво послаблять вимоги і в Італії, щоправда, лише для вакцинованих. Першою в ЄС скасувала всі карантинні заборони Данія. Що кажуть експерти про такі кроки? Дивіться далі. Без масок і ковід-сертифікатів Данія – перша країна ЄС, яка скасувала всі карантинні обмеження. І це попри те, що лише за минулу добу в країні з населенням приблизно 6 мільйонів зафіксували понад 40 тисяч нових інфікувань. Мовляв, кількість госпіталізованих то не збільшується. Влада запевняє, суспільство готове жити з вірусом. Тим паче вже сформувався колективний імунітет. А рівень вакцинації в країні справді високий. Понад 60% данців зробили вже й бустерне щеплення. Для мене найкраще, що більше не потрібно носити маски. Принаймні, тепер у нас є вибір. Більшість карантинних обмежень скасовують і в Норвегії. Відновлюють роботу всі заклади культури. А щоб потрапити до країни, більше не потрібно здавати тест на вірус. А інфіковані ковідом мають відбути лише 4 дні самоізоляції. Так важко повірити та усвідомити, що це вже реальність. Добре знати, що ти можеш вийти на роботу. Це неймовірно. Тепер ми щасливі. Нарешті влада нас послухала. Однак усе ж таки кілька обмежень залишили. Дотримуватися дистанції та носити маски в людних місцях. Нічні клуби відчинили, але танцювати там не дозволили. Принаймні ще 2 тижні. До того часу, як скасуються обмеження, у нас залишиться тільки третина гостей, яких ми зазвичай могли прийняти. А це великі фінансові витрати. Відмовилися від ковід-сертифікатів як пропуску на масові заходи у Великій Британії. Там теж рекомендують, проте не зобов'язують носити маски в громадських місцях. Однак така тенденція до все скасування обурює експертів ВООЗ. Ми занепокоєні тим, що в деяких країнах з'явилася думка, ніби завдяки вакцинації, а також через високу трансмісію і менш тяжкий перебіг омікрону, запобігти поширенню вірусу вже не потрібно. Однак, що більше інфікувань, то більше смертей. Ми не закликаємо жодну країну знову запроваджувати локдауни, лише просимо захищати своїх людей, використовувати всі методи, а не тільки вакцини. Для будь-якої країни передчасно оголошувати перемогу.
Попри застороги науковців, країни і далі скасовують карантинні обмеження. Фінляндія так само вже оголосила про послаблення, а слідом за нею і Франція. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». США завдали авіаударів по позиціях ІДІЛ у Сирії. Нічний рейд тривав 2 години. За даними Reuters, загинуло щонайменше 12 джихадистів. Йдеться про терористичне угруповання, що входить до складу Аль-Каїди. Експерти кажуть, операція стала наймасштабнішою в регіоні після вбивства лідера ІДІЛ Абу Бакра Аль-Багдаді у 2019 році. Окрім літаків, до авіаударів залучили бойові гелікоптери. Єврокомісія визнала газ та атомні електростанції зеленими джерелами енергії. Про це йдеться у додатковому делегованому кліматичному акті з оподаткування. Він на кілька десятиліть вперед схвалює інвестиції у будівництво тепло та атомних електростанцій, якщо ті працюють на природному газі. Якщо документ підтримає Рада ЄС та Європарламент, він набуде чинності 1 січня 2023 року. Австрія вже заявила, що оскаржуватиме зелений статус атомної та газової енергетики в суді ЄС. Мовляв, вони не сприяють захисту клімату. Бельгійська влада хоче оживити місто-привид. Містечко Дул поблизу Антверпена, яке у путівниках часто порівнюють із Прип'яттю, отримало шанс на нове життя. Там дозволили купувати нерухомість. Олена Абрамович поспілкувалась із місцевими жителями і розкаже більше. Розбиті шибки, розібрані стіни, розікрадені речі. Це місто-пустка здалеку нагадує Чорнобильську Прип'ять. Тут теж неподалік проблемна атомна електростанція, і звідси так само примусово виселили жителів. Щоправда, за дещо інших обставин, не через катастрофу. Антверпенський порт, його економічний успіх став кінцем для містечка Дул. Від нього звідси якісь 5-10 кілометрів. І бельгійська влада у кінці 90-х вирішила розширювати порт за рахунок цього містечка. Усім мешканцям наказали продати нерухомість державі і виїхати. Тоді тут проживали більше ніж 1000 людей. Через 4 роки залишилось усього 200, а тепер 21. Серед них учителька Ліз, яка переїхала сюди 5 років тому. Місцина дуже мальовнича, водночас близько до міста. Це унікальне місце, де відчувається соціальна близькість, якої я не зустрічала більше ніде, в жодному великому місті. Нас об'єднують труднощі і боротьба. Ті, хто тут залишився, стали боротися за збереження міста, позиватися куди тільки можливо. І таки виграли справу. У 2016-му Верховний суд Бельгії на підставі рішення Європейського суду заборонив будувати порт на місці Дула, бо це шкодить екології місцевої річки Шельда і навколишніх боліт. За збереження міста борються понад 100 осіб. Серед них чимало тих, хто виїхав сім'ями, але досі відчуває зв'язок із містом і хоче сюди повернутися. Після рішення суду влада дозволила колишнім мешканцям повертатися, але таких було мало, бо закинуті подвір'я приваблювали вандалів і безхатьків. А влада при кінці 2021-го таки ухвалила рішення. Порт будуватимуть, але удвічі менший, не зносячи будівель, і організують поетапне заселення людей. Мені не хочеться, щоб Дул залишався містом-приводом. Я знаю, що саме це і приваблює сюди туристів та іноземців, але так не має бути. Право на викуп нерухомості тут зараз мають насамперед ті, кому вона належала. Надій на те, що в Дулі знову житимуть понад 1000 людей, бельгійська влада не плекає. Адже поряд цілодобово, 7 днів на тиждень, працюватиме контейнерний парк порту. Та для тих, хто провів тут дитинство, можливість відпочити знову, хоча б у вихідні, стала здійсненною мрією. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Хмельницькому розпочав роботу інклюзивний клас безпеки Державної служби з надзвичайних ситуацій для дітей із інвалідністю. В Україні він поки що єдиний. Чого там навчатимуть маленьких вихованців та як відбувається урок, дивіться далі. Так, за допомогою жестів у Хмельницькому правил безпеки вчаться діти з особливими потребами. Для них відкрили спеціальний інклюзивний клас. Нині тут із десяток маленьких вихованців, які мають порушення мовлення, слуху та зору. Діти навчаються, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Без дорослих. Це небезпечно.
Оля, як ти правильно вмієш читати? Для таких особливих учнів викладачі підготували спеціальну літературу. Вона написана шрифтом Брайля. Знання діти отримують із монітора. Там демонструють адаптований відеоматеріал на тему пожежної безпеки. Усі заняття відбуваються у формі гри. На таких уроках діти мають змогу відчути себе в ролі справжніх рятувальників. Влад так захопився, що встиг уже і власну пісню бійцям ДСНС присвятити. Клас безпеки відкрили на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та життєдіяльності служби порятунку Хмельниччини. Він такий поки що єдиний в Україні. Ми глибоко переконані в тому, що всі діти, незважаючи на певні свої особливості, мають рівне право на отримання будь-якої інформації. Це підбір відповідних квестів, змагань, різних форм методів навчання, форми рольових гри, рівні активності, які необхідні саме з цією категорією дітей. Над створенням такого особливого безпекового середовища рятувальники спільно з освітянами працювали майже півроку. У цьому класі навчатимуть дітей різного віку, поки що з обласного центру. У планах – охопити інклюзивною освітою якомога більше маленьких хмельничан. З департаментом освіти ми розробимо концепцію і в реабілітаційних центрах для таких діточок будемо відкривати, якщо не класи, то хоча б кутки безпеки. У службі порятунку переконані, робота з дітьми вкрай важлива, адже здобуті знання в такому класі допоможуть маленьким вихованцям у майбутньому вберегти своє життя від небезпеки. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Хмельницька область. Кінний екіпаж на заміну сміттєвозам. У Франції тварини з причепами збирають відходи на перероблення. Така ініціатива стає дедалі популярнішою. Які переваги має таке перевезення та чи безпечне воно для тварин? Дивіться далі. Здалеку може здатися, що вулицями Франції знову курсують карети. Тут і кінь в упряжці, і візок позаду. Однак цей транспорт перевозить не людей. У містечку Леман він виконує функцію незвичайного сміттєвоза, адже забирає в тамтешніх лише посортовані відходи. Сміття нині значно більше, ніж раніше. Люди вже звикли сортувати і роблять це досить активно. Думаю, все завдяки коню. Цю пишногриву красуню звати Дупе де Люсіс. І в Лемані вона вже справжня зірка. Її знають як дорослі, так і дітлахи. Анет із сином щовівторка виглядають конячку. Це дуже цікаво. Томас любить Дупет. Ми з нетерпінням чекаємо вівторка, щоб її побачити. А ще це зручно, оскільки раніше потрібно було самим відвозити відходи машиною. А це завжди додавало клопоту. А цей варіант справді практичний. Дупет до роботи в місті готували заздалегідь. Раніше вона працювала в лісі, у виноградниках, у природному середовищі, тож не звикла до міської метушні. Спочатку кобилу виводили на короткі прогулянки вулицями Леману, щоб та звикала до транспорту і людей, а потім приміряли спецобладнання. Ми впевнені, що навантаження на коня повністю відповідає його можливостям. Причіп досить великий, мішки громісткі, тому на вигляд вантаж доволі масивний. Але насправді він не важкий, просто об'ємний. Замінити кіньми вантажівки вирішила французька влада. Розпочали з Парижа ще понад 10 років тому. А тепер коні збирають відходи по всій країні. І це має багато переваг. Менше вихлопних газів та шуму. Коні привертають увагу людей і до себе, і до сортування. До того ж, причепи компактніші, ніж ваговози. А отже, можуть пересуватися вузькими вулицями старих міст. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Компанія Ілона Маска SpaceX успішно вивела на орбіту американський супутник «Шпигун». Запуск відбувся у рамках місії Національного розвідувального управління, яка саме завдання супутник виконуватиме у космосі, не розголошують. Раніше у SpaceX планували зробити дубль і вивести на орбіту чергову партію інтернет-супутників Starlink із різницею у 1,5 години. Це б стало рекордом для компанії. Утім, зрештою, другий старт перенесли на сьогодні, на 20-ту за Києвом.
Ранньої весни чекати не варто, прогнозує Бабак зі США. Гризун Філ виліз із нори та вгледів свою тінь, а отже зима закінчиться за календарем. Аби побачити такого віщуна, сотні людей з'їжджаються до Пенсильванії у День Бабака. Цій традиції вже 135 років. Подейкують, що якщо під час свята хмарна погода, то весна настане вже незабаром. Однак цього разу був сонячний день. І це поки що все. Нову інформацію мої колеги підготують на 17:40, а я чекатиму на вас завтра. Доброго вам дня!